Добрий день, я вас вітаю. І сьогодні ми з вами продовжуємо історію. Продовжуємо історію дуже цікавої гри. Дуже чудової гри, де, щоб перейти по дереву, пролізти через ущелину, потрібні якісь навички. Тому будемо продовжувати. Бігти по дереву з допомогою навичок. І ми з вами грали місяць по тому. Тому нам треба прискоритися. Так, я не пам'ятаю, що ми повинні зробити. Тому зараз будемо дивитися, що нам треба. Стихійний препарат. Господи! Так, а у мене його нема, наскільки я знаю. Так. У мене нема того стихійного препарату. Чи є? Я не пам'ятаю. Якщо у мене його нема... Так. А, у мене все є. Господи, слава Богу. О, супер. У мене він є. На причудову вдачу воно у мене є. Це дуже цікаво. Так, один ми знайшли. Нам ще 2 потрібно, чи скільки? Бо я вже навіть не пам'ятаю. Місяць по тому ми грали. Треба хоча б почитати, що нам треба. Так, це ми вилікувати нашого кузена. Так. Знайти і знищити. Да, ще нам 2 таких. Так. Це що таке? О! Дивіться, яка краса. Одне. Характеристики 0. Таланти 0. Чудово. Так, а що ми тут можемо прокачати? Абсолютно нічого, так? Тут все інше треба відкривати, так? Ну, поки накопичуємо, я не маю змоги щось придбати. Та ну що таке? Я хочу взяти, а ти вискакуєш. Так. А де ви мені скажіть, це може бути ще одне. Тут же нема. Тут вже нема. А де вони ще можуть бути? Мені просто цікаво. Може, по цій стороні? Такс.
А, ні, бачите, воно відмічається на мапі. Хоч дали підказку. Чекайте, я щось не бачу. А якщо на великій мапі подивитися карті? Ні, це у цьому. Так, слухайте. А де може бути те гніздо? Та я тебе чіпала, слухай, я бігла повз, а ти мене. От я тебе чіпала, скажи, будь ласка. Це що за місце? А, ми тут вже були. Все, значить нам треба по мітці цій йти. Я згадала, ми допомагаємо полегшити буття нашого кузена. Та я вас не чіпала, залиште мене у спокої. A basket full of berries and a trap full of fish. All of it scattered and half eaten by beasts. Our two lost souls were here together. They must have been attacked, or they wouldn't have left their takings. Let's search the area. Maybe we can find their trail. Ми зараз іншим займаємося. Ми зараз шукаємо ще гнізда, потім цим займемося. Хоча я бачу, що ми вже знайшли. Це що таке? Про всяк випадок. Це що таке? Так, сира залізна руда. Більше тут нічого нема? Так, чекайте, це що? Неможливо забратися. Ну добре. Знайдемо обхідний шлях. А, от бачите, от і гніздо, воно все пов'язане між собою. Слухайте, може я якось тихесенько пройду, як ніндзя. Judging from his clothing, he was a missionary. The two others are more recent. A man and a woman. No doubt our missing couple. They were dragged here and devoured alive. Давай вже договорю, нам треба гніздечка зорвати. Підірвати. Що не можна, їх треба дійсно вбивати. О боже. Вони так вилізли, що я навіть не очікувала їх присутності. Та ти даш мені себе вбити чи ні? Вони просто супер залізні. Добре, що у мене броня гарна. Це вожак, так? Так, це головний. У мене куль нема, я б його постріляла б вже. Ого. Let's return to
the village. Так, є. Their families need to be informed. Так, це є. Так, будьте обережні, коли будете в печеру. Це тварина. I cannot believe that Добре. these mercenaries used such a ruse to achieve their goals. 2 youths died because of them. Now you understand why some of us fight against Dirinaise. Their words are always sweet, but all they bring is death. Так, добре, це ми знайшли. А що тут ще є? Просто цікаво, що ця печера ще. Дивіться. Єдиний просто гігантський плюс в цій грі, що тут автоматично він підіймається по драбинках. Автоматично. Незалежно від того, що ти натиснеш. Просто автоматично. Так, 23. Давайте все заберемо. Це нам знадобиться. Продамо, може. От просто супер. Не треба витрачати час на того, щоб підняти свого персонажа. Він сам спускається, він сам підіймається. Так, що тут ще є? О! Ці кляті вампіри. Все? Так, а це що таке цікаве? От я не розумію, це що таке? Це якась магія чи це якісь комашки плавають? Так, ну з них ми нічого брати не будемо, бо у них нічого цікавого нема. Ага, все. Я зрозуміла, куди це ми прийшли. Ми хоч до 20-го рівня сьогодні дійдемо. Щоб хоч трошки. Так. Так, по мапі це... Нам нужна наша оця, потрібна оця. Так. Це тут. А де ще може бути? Може бути де ще? Може все ж таки ось тут? Ну, воно схоже на таке місце, де може бути гніздо. Ну, це просто моя здогадка. Не знаю, наскільки я права. Може тут? Може у цій стороні? А може сумніваюся, не знаю. Ні. А це хто? Ні, бачите, я помилилася. Ну що ж, буває у житті. Ти не хочеш залізти туди, ні? Так, це просто якийсь труп. Чийсь труп. Індичка. Індичка біга. Дивіться, яка індичка смішна. Фантастична індичка. Так. Це ми знову тут. Давайте наверх підемо. Я розумію, що ми зараз бігаємо по колу. Так, нам ось туди. Мабуть, у них тут десь гніздо. Це вони і є. Але вони такі жирні, їх поки вб'єш. Так, це є. А де ще? Все? Значить, нема тут гніздечка. Так, а де може бути?
Може ось тут, але тут вже перехід до іншої зони, наскільки я знаю. Ну так, це перехід до іншої зони, нам сюди не треба. Зараз дивлюся, думаю, господи, які приємні кольори для очей, зелені просто. Я насолоджуюсь цими кольорами в цій грі. Вони чудові. Де? Ох ти ж, йоли зелені! Нам тільки їх не вистачало. Хранитель. Я не хотіла, щоб хранитель був. Ну, якщо чесно, У мене немає зброї. О, він мене зараз покладе. Кого тут тільки немає? У мене нема зброї. Це прикро. Це кошмар. Може вони його самі заріжуть, слухайте. Без мене. Без моєї участі. Тікай! Він якогось супер рівня. Так, поки він відволікається. Так, йому пробили захист. Добре, чудово. Та подивимось. Господи. Так, спокійно. Спокійно, у мене нема ні куль, нічого. Добре, що у нас є Сіора і вона нас лікує. Вона просто крутий супутник. Так, спокійно, тікай. Вставай, вставай! Мені його шкода, якщо чесно. Я не дуже люблю їх вбивати. Мені вони подобаються, ці хранителі. О, 20 рівень, слухайте. Це ми все візьмемо. Король лісів. Ну що ти напав на нас? Який ти тепер король лісів? Ти тепер просто купа дерева, купа деревини мертвої. Так, тільки оце беремо. Це вже таке. Купа деревини. Так. Що нам дали? Одну навичку, характеристики 0, харизми, талантів нам не дали. Чудово. Зате в нас є 2 сили. Оцих навичок. Давайте оце. Ми зможемо носити зброю у 2 руках. Вона не дуже швидка, але вона дуже надійна по вбивству. Так, йдемо далі. Я все думаю, що буде з Константином. Я отак зараз аналізую. Я просто думаю, це якийсь просто жах. This is one of the 3 nests that I need to destroy. Ми знайшли? О, як чудово. Боже, я думала, що ми будемо вічно бігати. Все? А, до ранку, серйозно. The ideal man. I must kill the dominant before he starts. Poison on my blade.
Так, повинен білий з'явитися. Сонце, ти дуже добре з вітром, ти мені допомагаєш. Все? Тікай, тікай, тікай. Все. Так? Чи ні? Ми ж всі три знищили. Ми ж всі три знищили, я щось не розумію, що гра хоче від мене. Так. Ні, ми не знайшли. А що то у печері було тоді? Гра, ти що робиш зі мною? Я думала, що ми знайшли останнє, ото і все. Що там впереду, я не бачу. Ага, вон вони. Чи це не вони? Вони якось однаково виглядають, що я цей... Щось якось стрім почався з такої, в таких якихось диких бійок, що я навіть не знаю. Диви, який сильний. Він зараз мене вб'є просто. А це що за глюк якийсь? Глюкан? Якийсь глюкан. Так, а де? Чи це просто вони тут бігли собі? Де я оце повинна шукати? Гра, там же у печері була така ж сама фігня. Таке ж гніздо було. Ну ви ж самі бачили. Що відбувається? А! Ні, це не гніздо. Та не витрачай на них час, не витрачаємо, біжимо далі. Так, пишуть, що через 80 метрів. Це десь тут. Їх тут так багато, що навіть не зрозуміло, де що. І от вони тут. Так, я бачу, що ми тут були, судячи з відкритого цього. Я не бачу того гніздечка. Ви бачите того гніздечка? Їх тут просто дофіга. Та хвати плюватися в мене всілякою гидотою. Я знаю, коротше, де і як. Зараз будемо шукати. Може, нам перейти треба. Так, давайте розкажемо, що сталося з її сестрою. Yes. I'm truly very sorry. Oh no. Nah. Sir Tonsidag, please do not tell me that she is dead. I found her body in the lair of a great Tenlin, not far from the clearing. But how could she have been surprised by the beasts?
She knew the danger. She went out to meet the young fisherman. The time must have flown by. Into the night. I am so sorry. We found them both dead. I must bring her body back to carry out the rite. You should not go alone. I killed as many as I could, but it would be better to be prudent. I shall follow your counsel on Almenawi. 2 deaths are enough. Thank you. Thank you. В оригіналі вона сказала, що I must leave now. 2 жертви – це забагато. Тому я не буду 3-ю, а вони щось якось переклали. Ну, російський переклад. Так. А де ще може бути? Скажи мені, будь ласка, де може бути ще одне гніздечко? Я якось не запитала. Не хочеш говорити? Так, спробуємо з цієї сторони піти. Хоча я не знаю, що зміниться. Мені здається, що нічого не зміниться. Тут не можна вийти, так? То вже кордони. Кордони! Так, ну підемо оцю. This is one of the 3 nests that I need to destroy. Де? Де? Ти кажеш, а я не бачу. Покажи мені, де воно. Bit of poison on my blade. А, он воно. Дивіться, яка краса. Та давай же, господи, лягай спать. Мені треба кузена врятувати. Сонце і вітер, будь ласка, не рухайте мені мою фіранку, тому що я за вас нічого не бачу. Все? Швидесенько, швиденько, баха. Он він. А, він з рогами, все, я зрозуміла. Він з рогами. Я і не знала, як він. Я думала, що просто то вони так виглядають. Дивіться, головний з рогами. Все, все, давай. Давай бахати. Давай, та бахати давай. The third nest is destroyed. Так, все. The master hunter will no doubt be relieved to hear. Так, ми це зробили з вами. Бо я думала, що буде страшно, воно не страшно. Константин, я йду тебе рятувати. Константин. Константин? Константин. Константин, ось так. А то щось я задумалась. Так. А з ким поговорити, я не бачу. Leave me be, Bird dear to man. Ще один родич, так? Dear to mad, Renaise. Are you looking for a guide? Do you offer services as a guide? Sometimes I take Renaise to a good fishing place. They give me beautiful objects in exchange. But right now we have to be careful. There have been accidents with the tendons. Did you want anything else? I must go. Goodbye. Знаєте, на кого він мені схожий? На Хікса з Death Stranding у цьому капюшоні, не знаю чому. You seem different from the others, Renaise. Та я знаю, що я крута. Bertir Tumad. Bertir Tumad. You are on Almenau?
Оно Менауі. Так, нам сюди, так? Добрий день, ми прийшли до вас. Excuse me. You have returned. Were you able to help my village in their troubles? Not yet. Then how can I help you? Добрий день, я ж знищила все. Аго. I need to. Гра, ти що? Very well. Be on your guard if you wonder how. Я ж допомогла, я ж знищила, навіть 4. Навіть 4. Що відбувається, гра? Що ти починаєш оце гратися зі мною? Спека така страшна, а ти починаєш мені на нерви діяти. I do not speak your language. Та не треба зі мною говорити. Тут десь ще є один родич, з яким ми не поговорили, так? Ще 2 пункти, які нам треба робити, правильно? Господи, що це таке? Глюки якісь смішні. Оно Менауі. А, от. Good day. My name is Desar Day from the congregation. I've been told that someone dear to you has disappeared. Yes, my little brother. He left to go fishing, like every day, and he did not return. I found him, but I'm truly sorry. Your brother is dead. May the earth welcome him. I felt it. How did it come to pass? He knew every stone on our lands. It couldn't have been an accident. He had a liaison with a young girl from the village. They would meet in a clearing. They must have forgotten the hour. Night took them by surprise, and a tenlin crossed their path. I found both of them in the cavern of the beast. How terrible. Why did he go to see the girl in secrecy? They could have... I must recover his body. To give it up to the earth, as is our custom. Where is it? With the body of the girl he loved, in a cavern near the clearing. But it is a dangerous place. Other tenlins might still be roaming there, though I did kill quite a few. I have a duty owed to my little brother. Thank you, Onol Manawi. I will not forget this. I must be leaving. The nests are destroyed, and with the death of the white tenlin, the attacks should cease. We were even able to convince Так, the ну все. missionaries to leave. Katasak should be willing to follow us now. Йдемо до нашого цього. Я навіть вже забула, де його будинок. А, от його будинок. Так, тут же десь він, да. От. Ось тут. Hello, ми знову до вас. Ми поговорили, все зробили. I can see from your face that you were victorious. Indeed. I put the white tenlin down, who was enraging his kind, and destroyed their nests. The attacks should no longer be troubling you. I also encouraged the missionaries to leave. They will not return. I regret that violence was necessary to make them go, but I thank you all the same. In the end, we found the missing young ones. Alas, too late. Devoured by wild beasts. Undivorced tear end. You did well on Almanawi. Now they shall be able to find the rest. Will you accompany me now? My cousin needs your help. I have packed what is needed. I am ready to journey with you. Так, ну зараз подивимося. Тому що я не знаю, це тільки місцеві можуть допомогти. Оті всі, я їм не довіряю нікому з тих. Що тому альянсу, вони всі тут за одним вигодою. Тому хай краще місцеві. Я ж одна з них. Я ж одна з місцевих.
of me. I can't control my body. It's like being a stranger in a marionette set ablaze. Consumed by a smouldering fire. The moment's growing near, isn't it? Am I about to surrender my ghost to the Reaper of Souls? You flutter in just when you're needed, cousin. As always. Who are you? Your hand is cold as ice. Your cousin is burning. That is such a relief. Let me present Katasak, Konstantin. He is the greatest healer on the island. He will help you. Please, stay. I am here for you, Naxe, and I will not leave until I found a way to ease your pain and suffering. Fill your mind with the patience of the ocean. I know not how much time I will need. I've never seen such a sickness. The spirits of your lands must be quite horrendous to cast down such evils upon the peoples that live there. Thank you. Thank you, cousin. I don't want to imagine my plight without your intervention. Господи, просто кошмар якийсь. Як він ще сидить, як він ходить, просто, ну, дивіться на нього. Це жах. Greetings, Katasak. Bertirtumat, what can I do for you? How is my cousin doing? He's filled with dread as death approaches. Forgive him his mood swings. He's such a young boy, and he had so much desire to live. Thanks to my treatment, he suffers less. But his disease is getting worse, and I don't know what to do. It would take a power far superior to mine to break the grasp of this evil. I'm looking to meet Enon Milfrictiman. I went all the way to the village council. But they did not let you speak to Glendan the Elder. Precisely. They said that only the friends of a member of the council might enter. And my word was not enough. It seems that I must be a Mal to be heard. Do not be sad, daughter of Bloodnid. One day you will be as great a chief as your mother. And you too will have a seal. This seal will allow you to give voice to the friends of your clan, those who may speak in your name. Here, friend of Wenxavier, take my seal and go and meet Glendan. But you must convince him and no doubt pass many trials. Many monsters and traps are hidden on the path you seek to follow. Thank you, Katasak. Why are you helping me? I do not wish to lose the one who placed his life in my hands. And you have already shown me your friendship. I hope that Glendan will allow you to meet this god, cousin. Leave as soon as you can. Godspeed. Have no fear. I'll do whatever it takes. I must go. What Awalam said. Слухайте, я думала, що ми ніколи це завдання не зробимо, а нам дали початку. Так, зустрітися. Це у нас де? Це в нас ось тут, так? Нам потрібно вийти. Господи, бідний Константин. Я не можу. У мене так серце за нього болить. Тому що він такий, ну, він хороший. Він не як оці всілякі. Так, побігаю до нашої резиденції. Зараз зразу... Що це таке? Зараз зразу візьмемо і поїдемо туди. Ось сюди. Зразу.
Я думала, що ми не зможемо якось, ну, я думала, що це якісь квести, а бачите, добре, що ми обрали з вами допомагати дикунам. І бачите, вони нам допомогли, тому що ми їм допомогли. Дуже важко вгадати, що буде далі. Не знаю, якось не можу передбачити, що може бути. День добрий. You have returned. The rule is still the same. У мене все є. Here is the seal of Donegad Katasach, of the village of Wenchavier. And so you are a trusted friend of the great healer. He must see your true face and find it worthy. Enter. You are welcome. Вже нам раді, бачите? Яка політика. I give you warm greetings, Glendan. I am Desardet, legate of the Congregation of Merchants. Your merchant congregation sways me very slightly from my path. But you are a current of Katasach. His trust in you makes me stop and look at you. What brings you here? I seek a remedy. My cousin and many other people on our island suffer from a terrible sickness. We think that Enon Milfrichteman can help us find a cure. Really? And Katasach sent you to see me? He told me that the only way to meet with your god was to come and see you. You would judge our worthiness. Judge your intentions? Yes, that I can do. But even if I should do this, you would have many trials to pass. For the path you seek to follow has only been tread but a very few times, and you are the first Renaigse to set foot upon it. We must begin where everything begins. There is a trial. The trial of water. It will show us the reflection of your soul. What must I do? You must go to a cavern and tell me what you see on the seal you will find deep in its center. And I suppose this cavern is guarded. That is true. But the simplest solution is not always the best. It is a path with many forks. I hope you will prove that you understand the spirit of our people and our island. Go now. Show us your true face, and return purified by the waters of the cavern. Слухайте, у нас тут кузен помирає. І просто його життя не на, там, не на години, не на дні, а просто на хвилини, на секунди. А вони давайте екзамени здавати, давайте проходити всілякі жахливості. Можеш замість мене піти? I was asked to pass the trial of water. What do you know about it? I have never passed it. Only those who must reveal their soul walk this path. The high kings and queens. It is a tremendous honor given to you, Renaigse. Do you have any advice to give me? I only know that the trial can be passed in many ways, and your choice will reveal the makings of your soul. One way is through strength, the other by ruse and heart. But I know no more than this. The trials are kept secret. Anything else? Nothing else, thank you. I need to leave. Good luck. And do not lose yourself in your own reflection. Так, ну що, йдемо на це випробування. Пройти. Ну, йдемо. Ідемо. Так. Там, напевно, є звірі, яких треба оминути.
Бачите, він сказав, що можна пройти хитрістю, можна пройти силою і можна пройти з допомогою співчування. Співчуття. Siora, do you know anything about the trial that awaits us inside? My mother passed it during the last election, but it was Vimbar that was elected in the end. Did she tell you about it? A little, but it is a secret trial. It is important that you give your whole heart to it. I know that you must choose your path in your way. Combat is not necessarily the best response, even if it allows you to get to where you are going. If you are confronted with animals, remind yourself that they must feed, and there are ways of altering food to make those who eat it fall into a deep and peaceful sleep. Is that an idea that your mother used? It's clever. Thank you. Але я не знаю, у мене є це. Я знаю, що у мене є воно. Куколдат. Куколдат. Кошмар. Назва. Кошмарна назва. Look, they're eating the old carcass. If you poured some sleeping potion on it, they'd fall asleep. Так як це зробити? Ви що думаєте? Я що вам тут? Я що вам тут? Так, треба вимкнути оцей... I don't have a sleeping potion on me. Ну правильно, я ж кажу, що у мене його немає, його треба робити. Тому все, що ми робимо, це ми робимо отак. Ну я пройду силу, я буду страшною, і мені ніхто не дасть зустрітися з Богом. Все. Це кошмар, це провал. Це абсолютний провал. Нема у мене зілля, так що перезробити. Так, це що таке? Пішли далі. Так отак і проходимо. Починається. Щоб пройти, слухайте, нам потрібен другий рівень енергійності. І у нас його нема. Тому що мені гра так і не видала. Де воно тут у мене? От. Вона мені не видала ні навичок нормальних, ні характеристик, ні талантів просто. Просто на 21 рівні вони дають. Тому ми зараз все це провалимо і підемо у дупу. Так. Я так зрозуміла, що по водичці краще не йти. Все, ми пройшли. А? Оце я стелс. Так, ще один рівень. Це ще нижче, я так розумію. А тут що в нас? А, це оце то саме дзеркало. Хто? Де? You were freezing and you had this empty stare. The water in the basin spoke to you, no? Yes. Exactly like the lightning-struck tree. I was something else for a brief moment. Tell us. Visions like this are guides, keys for the sacred rituals. I was in the sky. I was floating, carried by the wind. And it was a cold feeling. I was high up and it was getting colder and colder. I felt my blood freezing in my veins. I fell to the ground and spun slowly. And then the sun warmed me, and suddenly I bounced on the ground, and I was taken by the bubbling current of this creek. Then, just like before,
the vision dissipated, and I was suddenly with you again. Так, а чого не показали того видіння? Як вам зараз повинно оце все? Що то таке ото попереду? Господи, що це за жах? Що це попереду таке? Що це за гидота? Не буду до неї спускатися, хай вона там лишається. Так. Щось не розумію. Так, вона летіла по небу. Це що таке? Це падіння. Так, це... А, оце падіння. Це що таке? Смерть. Вітер. Сонечко. А, ось, падає. Народження. О, знову ця загадка. Як я це запам'ятаю? Скажіть мені, будь ласка. On this stone, the sun is visible. I must have lit the candles in the wrong order. Ну да, але ви ж мені так і не показали те видіння. Я б хоч якось щось запам'ятала. Гра чомусь вирішила, що мені це не потрібно давати. Так. This stone bears the image of a storm. Це є. I must have lit the candles in the wrong order. Так, правильно, вітер. Та-та-та. Here. This looks like a snowflake. Так, запам'ятовуємо. Я в тому числі вітер, сніг. Сніг, сонце. Вітер, сніг, сонце. This stone is adorned with the etching of a drop Так. of water. Так, крапельки. Після того, так, ми з вами вітерець, сніг, сонечко, краплі. Краплі. Падіння. Правильно? Чи ні? Мені здається, що знову сирена. Цілий божий день не замахали сьогодні. Так, чекайте. Тобто я вже відкрила, а я щось не розумію. Дуже цікаво. Значить, нам треба через оцю... Ой, якась вона ж така страшна, ця штука. Мені здається, що гра глюкнула. Ха! Заспокоїти! Як оцю гідоту можна заспокоїти? Тобто. Я щось не розумію, що відбувається, чому гра не показує кат-сцени. Ну добре, будемо вважати, що це нормально. Так, малюночки. This must be the seal that Glendan spoke of. It looks like the silhouette of the mountain of Tir-Fridi, and a face is drawn within it. The spirit of the volcano. One of the faces of Enomir Richteman. Угу. Все, ми пройшли. Щось якось легко. Щось якось легко. Слухайте, я думала, зараз буде м'ясо. Вони не показали ні видіння, ні того, як я заспокоїла того монстра, щось це страшне гидке. Ну що це таке? Гра, ну чому б ти вирізала цікаві речі? Так, що там у нас написало? I congratulate you for passing the trial. Enter. And so you have returned.
Can you tell me what the seal deep within the cavern brings into your mind? A face in the mountain of Tir Fridi. Then you have seen the true face of the island when looking into her waters. And the island has seen inside you. You have given the blood of the animals that protected the entrance to the passage. You have chosen strength a first time. In choosing the path of silence, you avoided confronting the Dosantats. Finally, you have completed the ritual. And in so doing, the Guardian recognized you as a wise man. You choose to trust the way of rules and wisdom. It is a difficult path, but it carries generous fruits. The island has seen your intelligence and also your compassion. The friendship of Katasak towards you no longer surprises me. Am I authorized to encounter Enon Milfrictiman now? To present him with my request? If the High King agrees, yes. We shall not oppose that decision. Only a High King or High Queen is allowed to open the sanctuary. I warned you. Your voyage is far from over. I suppose that I'm going to need to convince him as well. Where can I find him? I do not know. And I believe that it may be another trial on your path to find the one you seek. Is he hiding? Has he been captured? He disappeared several months ago. Since then, we have not heard from him. He was worried about the Renaigse. The last people to have seen him, I'm told, were the most important chiefs of the clans here at the council. There was Dedra, Blatnid, Ulan, and Dunkas. My mother, alas, can tell us nothing more. Yes, I heard about your loss, Siora. And divorced Tirse. Mourning is a difficult time to pass. And divorced Tirse. Thank you, Glendon. Dedra is the Mal of the clan of the Storm Warriors. You will find her in the village of Vedlug. I have already met her. She sent me to confront a guardian. That sounds like her. Ulan is the Mal of the village of Vignamri, near the coast. It is said that he welcomes the Renaigse. As for Dunkas, he leads the Vigigidor. He is the chief of the Earth Healers. His village is not very far from the Didekidan Nadages. Very well. I will go and see them. Try to find this High King. Thank you, Glendan. Kwa'awalamsek. I hope that you will find him. Як це не знати, де ваш Верховний Король? Це що таке? Ми отримали ачівку водостійкість. Вона вам не покажеться. Я не знаю чому. Я вже в параметри лазила. Я не знаю, чому гра не хоче. Ну, тобто екран не хоче показувати призи, які я отримую. Так. Нам потрібна ця штука, щоб переміститися. Так, це напевно десь ось тут. Це нам куди? Так, до нової сирени. А якщо по мапі дивитися, то нам куди? А чого я не поставила? Навіть дуже дивно, що так сталося, що я не побачила. Так. Так, а де воно тут? А, от воно. Та не це нам потрібно. Так.
до Константина. Так. Давайте зараз продамо все, що у нас валяється. Так. 300, 250. Так, це ми продамо. Що в нас тут? О, дивіться, вона підходить нам по кольору, так? Так, це ми давайте продамо. Це ми продамо, це ми продамо. Так, це ми продамо. Це ми продамо. Це ми продамо. Це ми продамо. Це ми лишимо, тому що, може, ми ще будемо... Так, покупка. Купувати поки нічого не будемо. Так, зараз змінимо... Змінимо зараз... Оце. Дивіться. Так. Так, і все. Все, біжимо. Що таке? О, а в нас який стоїть? Слухайте, 300 у нас який? 300. Так. А наскільки... А, так у нас грошей багато. Так давайте придбаємо цей палаш. Ну а що? Раз уже така справа. Тому що це і так. Давайте отак виберемо, хай у нас буде 2 мечі. Про всяк випадок. Можна було, в принципі, двохручний взяти, оцей дворучний. Так, а що ми тут можемо зробити? Це мені підходить. Давайте отак візьмемо. У нас тепер смертоносна зброя. Ми тепер повинні за один удар просто всіх укладати спати. Так. Константине, я біжу. Я спішу, як просто скажена, щоб тебе хоч врятувати. Хоча я не знаю. Мені здається, що Константин помре. Якщо так слідкувати по сюжету, ну він просто, він не живий. Ви його бачили? Ви його бачили? Він просто... Lieutenant, I demand an explanation. Tell us what is going on. We haven't heard anything about Lord D'Orsay's condition in spite of our inquiries. We are extremely worried. And then all of a sudden one of his guards appears, shaken and on his own, though he is part of his retinue. Please, allow me the chance to shed some light, Mother. Your soldier is nothing more than a coward for abandoning his highness. Tell me, what is going on? This soldier has just reported in. He is asking for reinforcements. He believes that Lord D'Orsay has been attacked. He believes? He ran here without full knowledge of what happened firsthand.
I was sent on patrol far from the camp, but I heard screams from men and from beasts. I wanted to return to camp, but then I heard a deafening sound, grinding like a landslide. I thought then it would be best just to go and get help. Thank you, Lieutenant. You are dismissed. I would like to have a discussion with this man alone. Yes. My lady, could you lead these fine people into the hallway if you would be so kind? Certainly. I deplore this embarrassing turn of events, but know that you have my full support in all circumstances. In the interest of avoiding a general panic, tell me precisely what happened back there. Your cousin ordered us to escort him beyond the town limits. The Islander convinced him to go on some journey. By Islander, do you mean the Donegad that came to treat his affliction? Yes, a strange bird. Missing more than one feather, you ask me, milady. I was ordered to set up patrol along a small path, rather far from the rest of the company. I was told to protect our perimeter from anyone wandering along. According to the Islander, it was the only access to their planned destination. I did my rounds for quite some time. Not a soul came along. But then I heard cries a ways off, and I went running to help. I heard an enormous crashing sound like an avalanche of rocks. So then I turned right back around. And you ran all the way here? Do you know precisely where the company was when you heard these sounds? No, not precisely. I hadn't gone there. But I could show you where I was posted. The Islander said they were following the path, but he was quite a ways ahead when I lost sight of them. Why didn't you go and look for yourself? To see if they had been buried by a rock slide? What? Alone? What could I have done? It seemed of greater urgency to go and get help. I'm still having trouble deciding if cowardice or intelligence got the best of you. But that's a question for your superiors. My cousin was quite weak. Do you know why he decided to follow the Donegad? His Highness was feeling much better. The potions that he was drinking must have been potent. I mean to show no disrespect to His Highness, but that Islander had the high ground in the War of Wits. I wasn't privy to their counsel. I haven't the beginning of an explanation for the expedition, but your cousin was all full of enthusiasm and ordered that we set out as quick as we could make ready. That sounds like him. What sort of mess has he gotten himself into again? I am sorry, milady, but I don't know anything else I could tell you. Dismissed, soldier. Looks like I'm going on an expedition. Thank you, milady. Це просто якийсь жах. Це просто жах. Куди він вже пішов? Це, мабуть, у нього, знаєте, коли хвороба прогресує, оце ми маємо отаке. Так. Нам куди? Нам ось сюди, так? Ух, як він далеко відійшов. Так, давайте, знаєте що, збігаємо до торгівця. Купимо кулі, тому що без цього ніяк. Так, чекайте, ось сюди. Привіт. Чи вони не продають кулі? Я не пам'ятаю. Продають. Так, давайте про всяк випадок купимо. Хай ці зілля сна буде.
Так, а що в нас тут? Так, а який в нас стоїть пістолет? Зараз, секундочку. $515. Так. 515. Ні, ну я бачу, що він самий сильний. Так, все. Це ми купили, тепер можемо спокійно йти за Константином. Це просто якийсь кошмар. Я не думаю, що цей лікар, чи хто він там, целитель, може потім. Подивлюся. Нам зараз не до додатків всіляких. Да. Я не думаю, я ж кажу, ось на чому я зупинилася. Я не думаю, що оцей целитель, хранитель, хто він там, лікар, вождь, чи який у нього цей титул. Я не думаю, що він став би робити погано. Він нам печатку віддав, він би нам би, ну... Я думаю, що тут діло в самому Константині. Так. Йой. А по мапі це нам куди? Так, це нам назад. Це нам ось сюди. Добре, що я вперед не пішла, бо там ці звірі. І тут звірі. Вони тут усюди. This is the camp that Constantine's escort must have established. It looks more like a battlefield. I hope that Onegad and your cousin survived the fight. Search the area. Let's see if we can find any clues as to what happened here. The Так, text це is що таке? isolated by what looks like claws. And there are traces of blood everywhere. Some of these men must have been attacked in their sleep. By beasts. Так, а це що таке? Зброя зникла. Weapons are missing. Our soldiers wouldn't have taken a rest without defenses. Our soldiers were attacked by surprise and animals were amongst the assailants. However, our men reacted properly. They were armed and they fled as best they could. There are no bodies and no sign of the presence of Constantine or Katasak. Perhaps they were in another place and the soldiers wanted to join them. We need to follow the tracks. Такс. This area has been trampled. An entire stampede passed by here. Our soldiers must have fled the area and taken this path followed by their assailants. Печера знань. Так. This is a sacred place of a native cult. No doubt this is where Katasak and Constantine were going. It isn't really a place of a cult, but rather a place of... Що ти маєш на увазі? A place where Donegada perform a ritual to become Sinol Menawi. These places are charged with great energy. Perhaps Katasak wanted to use it to bring relief to your cousin. Perhaps. But there are bodies. And without a doubt there was fighting here. Search the place. Let's see what we are able to find. Так, нам дали з вами навички нам дали. Ух. Ви що? Так, характеристики. Не дали таланти. О! О, так, що ми маємо? Енергійність у нас є, да?
Так. Давайте енергійність прокачаємо. A crater, without a doubt caused by an explosive potion. The soldiers might have been carrying. They must have been desperate to have taken such drastic measures. This blade is a native ritual knife, and this bowl contained a potion. Someone wanted to perform a ritual here. Could Katasak have found a better means to alleviate Constantine's symptoms? The corpses of both men and beasts. These soldiers fought dearly to the end. Neither Constantine nor Katasak are amongst. Constantine and Katasak must have been visiting this place, perhaps performing some sort of healing ritual. When the attack took place, the soldiers intervened and many fell during the fight, but a group escaped down this path. We need to continue following their tracks. Так, ну пішли далі. Це просто якийсь кошмар. More tracks. Footprints. The ones who got away fled this way. Дерево горить. Strange. These trees look half calcinated, as if they were exposed to immense heat. These weapons are in terrible condition. Whatever did these men come up against? Bit of poison on my blade. Мабуть, хранителі. Чи хто? This path seems to have been scorched in flames. Якби були нормальними і не замічали нікого, були б живі. Уперті ведмеді. Can't believe that our soldiers could be carrying so many explosive potions. Так, що відбувається? It looks as if a group met up with them and took this path. There was more fighting over here. There were not only corpses of our own men. Where could these other soldiers have come from? Це якісь інші солдати? Серйозно, бачите, у них інша... More signs of explosions. But what were they doing with all these explosives on them? Так, ми йдемо по слідах, правильно? There are footprints. Only a handful made it up here. The path stops on this overhang, and despite signs of a skirmish, we can't see any sign of Constantine or Katasak. Та ну це, не чіпайте мене. Я собі біжу по своїх справах. От як вони дістали вже, от серйозно. Все? Ну хто вас чіпав? Слухайте, ви там собі стояли, от і все. These rocks were broken, as if they had taken cannon fire. But what could have happened here? I don't recognize these men. Still more unknown soldiers. Could they have been responsible for the attack? This one is carrying a letter. Let's see. Що там? According to this note, this troop came from an outpost of the Bridge Alliance close by. A patrol, no doubt. Could the bridge be in some way linked to this attack? That makes no sense. Що значить нема сенсу? Я ж кажу, що вони там всі злодії. Вони там усі злодії. These vials look familiar. Katasak used the very same to stock his potion. He came all the way here. I'm going to pick them. I recognize this sack. It's my cousin's. Oh, Constantine. What
What have you gotten yourself into again? Very well. Let's sum things up. Constantine and Katazak definitely came through here to perform some sort of ritual. But they were attacked. An attack obviously involving wild animals. And then there are these traces of inexplicable flames. Could it be magic? You cannot suspect my people are behind this attack. You have strayed far from the path. No one would have attacked Katazak. Unless he himself was behind it. He is a powerful Donegad. The beasts obey him. How could you even think something like that? He is a healer. He brought comfort to your cousin. Perhaps he only did it to gain our trust. With Constantine captive, he can now apply leverage to the colonists and force them to accept his conditions. But in all truth, I have no idea what to think. Regardless of who is guilty, I must find my cousin. Perhaps we could return to Wenxavier in order to learn more. Katazak may have returned there. His Voglendyke might be able to tell us where to find him. We are also going to have to visit the outpost. Their soldiers participated in the combat. Or at least the end of it. They must have some stories to tell us. That trail seems a better one to follow. Katazak is a good man, but the soldiers and the lions have already betrayed you. That is true. But I do not see how they could have made these animals obey them. However, one way or another, Constantine is in danger. Let us be on our way without further delay. Так, ну що? Йдемо назад, біжимо. Так, спочатку підемо до застави. Я думаю, там все дізнаємося, що нам потрібно, а потім вже підемо шукати нашого цього вождя. В принципі, я не знаю. Я тут взагалі нікому не довіряю. Абсолютно нікому. Абсолютно. Так, зараз ми до табору прибіжимо, який там через міст є. Дуже багато питань у мене зараз. Абсолютно багато питань. Чому і як це сталося? Я ж кажу, це міг Константин заварити. Це він міг таке зробити. Тому що ніхто б інший не наважився на таку авантюру. Та ви замахали, дайте я спокійно пробіжу собі. Це не тут, а де? Де мій табор? Отам. Так, мені здається, що я щось не туди прибігла. Да. Я трошечки відклонилася від завданого маршруту. Так, переміститися куди нам треба. А де мостовий альянс? Угу. Ага. Тобто. А, це ось тут. Ну добре, я зараз на 2 хвилинки відійду, і тоді ми з вами підемо розбиратися.
Так, ну все, біжимо зараз туди. Так, а як нам туди дістатися? Так, це нам зараз... Ага, я зрозуміла. Нам ось сюди. І сюди. Ні, трохи далі. У мене нема на вас часу, тварини. Господи, Олень, чого ти мене так налякав? Чого ти мене так налякав, Олень? Ти що? Ти що таке робити? Господи, подивіться, все виробили, людство все повирубало. Абсолютно все. Так, чекайте. Нам назад треба, господи. Нам по мосту треба цьому пройти. Ото міст, нам по ньому треба пройти. Тихіше, не збий мене, ти що? Тут можна добряче заплутатися, якщо чесно. Абсолютно справедливо. Так. На місце сюди, правильно? Чи куди? Ми вже по ньому бігли. Ой, застрягла у текстурах. У невидимих стінах. Так, ось цей міст. Да? Він трошечки далі. Щось нічого не розумію. Так. О! Ми ж тепер супер енергійні. Так, я щось нічого не розумію. Як нам дістатися до моста? Це сюди? Але тут нікуди, тут ніяк. Я зі своїми політично-маповими справами. Я дуже обожнюю ту місцевість. Будь ласочка. Так, напевно, все ж таки нам туди треба бігти. Так, треба увімкнути ліхтарик. От. Так, ось цей міст. Правильно? Правильно? Так, правильно. Чи неправильно? Я щось не розумію, я десь заплуталася. Ех. Я заплуталася. Вони просто якось карту так намалювали, що ти не розумієш, де той верх, де той низ. Ну, тобто воно там зрозуміло, але вони не зорієнтували самого героя. Так, побігли. Все ж таки нам треба бігти через цю місцину. Знову цей олень, у нього тут цей. Точка відправлення, йому подобається це бігати, кричати. Так. Так, нам куди? Вліво чи вправо? Нам прямо. Ви нас не бачили, тварини. Вам здалося? Це все беремо, бо знадобиться. Так, тут є можна цей розбити табір, я так розумію, так? Давайте розіб'ємо табір. Чудово. Так, мостовий альянс ось там.
Гарна місцина, такі гарні оці гори. Пропрацьовані. Так, о, ми прийшли. Ми прийшли, добрий день. Ми до вас у скрутний час. Ви вкрали мого брата, кузена. Давайте мені, розказуйте. Colonials. You must have gotten lost to have come this far from nowhere. To whom do I owe the honor? De Sardet. I am legate of the congregation of merchants on this island. A legate? Here? Pardon my dismay, but we don't get many official sorts around here. Captain Idris. I am the ranking officer in charge of this Bridge Alliance outpost. What can I do for you, milady? I am looking for Constantin d'Orsay, the island governor of the congregation of merchants. A governor? Here? Whatever would he be doing in this rattle? My cousin was part of an expedition in this region. His men and his camp were attacked. They nearly all died. But we found no trace of his body, which has us hoping that he may still be alive, wounded and holding up somewhere, or even captured. Have you cast your suspicions in our direction? I hope this is a joke. We've had neither reinforcements nor supplies for weeks. In my book, we've been totally forgotten. I wouldn't risk the few lives remaining to attack a governor's camp. I'm not crazy. I'm truly sorry for your cousin, Excellency, but we haven't seen him. And we definitely haven't kidnapped him. The region is dangerous. The natives are heartless. You should be looking in their direction. You do know that we found the bodies of several men from the garrison up there, don't you? How could you be sure? One of them was carrying a note, signed by your hand. And they are dead. I had hoped they'd have survived and would eventually return. Explain yourself, Captain. What were your men doing on the cliff top? They were monitoring the zone. They were to warn us of any troop movements. We have lost too many men to surprise attacks. We decided to take initiative and be ready. Yesterday, we heard screams and saw some strange lights up there. But I was hoping... And you didn't go and see for yourself? You hear screams, certainly those of your own men, and you don't do anything? So the last of my men give up their lives for nothing as well? You can think of me as a coward if you like. But me, I'm taking no more unnecessary risks. Why do I have the feeling that you're holding something back from me? Так, як вони у нас всі корупціонери, даємо їм гроші. I'm certain you haven't been paid either for quite some time. I cannot solve all of your problems. But what would you say if I took care of that one at least? A little gold would certainly improve the morale of my men. One of the men I posted there returned during the night. A survivor? Excellent. Did he tell you what happened? He wasn't able to say a word. He collapsed unconscious 2 steps past the doorway. Our nurse sits with him, but there is little hope that he will come back to himself. His wounds are extremely serious. He's just refusing to die. I am sorry to hear that, Captain. Perhaps we could do something for him. Go and see the nurse. Perhaps you can do something to help the poor boy. I can't take it anymore. To lose another man. Anything else? I need to be going. Ні. Я тільки хочу спросити, чому ти у моєму костюмі. Я просто хочу запитати, чому ти у моєму гарному костюмі. Так, а він де? Він десь там, так? А ну. Да, він ось там. Добрий день. What are you doing there? This is an infirmary. I know. I've come to see the wounded soldier. The captain told me you might need my help. That is very kind of him. But alas, it's a little late.
What are you saying? Is the soldier... No, he still lives. But I've been asking the captain for weeks to escort me on a mission to replenish my stocks. I no longer have a single remedy. And now that we have a wounded patient, I can only wipe water on his brow and hope. Do you know what type of remedy would allow him to survive? Yes, at least I think so. It's a known potion that heals burns. I see. Give me the recipe. We'll go and see that it's prepared for you. Thank you. Because of you, this poor boy might be able to survive his wounds. Так. А у мене немає його, я його не купувала, ні? Так, що нам потрібно? Так, а де ми тут? А, у нас тут є, ось тут у нас є. Зараз ми вийдемо, може я зможу його купити. Ви зрозуміли, це зілля, воно продається у... А тут нема? Не можна зробити? Так, так, так. Ось. Перший рівень... Перший рівень... О боже, серйозно. А у мене ж нема, правильно? А я ще думала, я думаю, візьму науку. Я ж бачила науку. От вона. Що ж ти будеш робити? Ну добре, підемо зараз до табору. От така фігня з цими навичками, з цими талантами. Ну дайте ви там не одне оце число. Цифру оцю. А дайте, щоб було декілька. Це просто якийсь сміх. От коли дадуть наступні нам навички, от дивіться, для талантів. Аж на 25-му рівні. Тут на 22-му, тут на 22-му. Зараз тільки 21 рівень у нас. Так це що, шукати стільки цього рівня, чи що? Ні, це знову я потрапила. Так, це що таке? Так, давайте ми перемістимося у сирену. Купимо оце зіллячко. Зараз отут. Може у нього продається. Щоб далеко не бігти. Тобто немає. Тобто немає. Ви що, з ума зійшли? У нього нема. Може, у іншого буде. Це просто якийсь кошмар. Слухайте. Так, давайте знаєте, куди ми перемістимося? Сан Матеус це... Чекайте. Ось сюди. Боже, це якийсь кошмар з цим. Невже мені треба оце... Ну, камон, ну серйозно. Дайте мені навичку, щоб я змогла зробити те зілячко. Чому його не можна купити просто так в магазині? Чому?
Це я не знаю, це починається. Викручування кишок. Так, тут десь є той, хто... Так, розкажи мені. У тебе нема? Тільки не кажи, що у тебе нема. О, у неї є. Тільки одне? Серйозно? А, можна тільки одне. Ой, боже, як прекрасно. Я думала, що 4 треба, а його тільки одне треба, боже. Мене просто врятували мої знання набуті тут вгорі. Так, тепер назад до нашого... А ну, а тут у тебе щось є? Добре, добре, так. Ось тут. А, я зрозуміла. Давайте ми замовимо, слухайте, давайте ми ще замовимо цього зілечка. Нам тільки одне треба, правильно? Чи 3, я там побачила. Значить, не потрібно. Але ми будемо знати, що якщо що, нам алхіміки зроблять. Без нашої допомоги. Так, це наш дім. Пішли, поїхали. Так, ну добре, що у нас воно є. Бо я вже не мала ніякої надії, абсолютно. Думаю, невже нам це чекати треба? До 25-го рівня щось робити, щось прокачувати, щоб піти далі по сюжету, ну серйозно. Магасвар, долина Великої битви. Так, добре, побігли. Біжимо рятувати життя. Все, як завжди, все на нас. Все. Ми все робимо. Що ми застрягли? Ми все робимо, нам ніхто не допомагає. Я скажу так, це єдина гра, мабуть, коли ось ці ось напарники, супутники, які з нами бігають, вони дійсно працюють, вони дійсно грають свою роль. Не як там в Uncharted, вони стріляють, нікого не вбивають, поки Дрейк всіх не повбивав. Ну, більшість ігор є таке, що ти сам робиш. Навіть в Fallout ці супутники, вони нічого не вирішують. Тобто вони просто є. А щоб вони дійсно якусь робили допомогу, там в будівництві, у вбивствах, я не знаю, в чимось щось допомагали. Отут дійсно вони працюють. Так що це один з плюсів цієї гри. Працюючі напарники. Were you able to concoct the potion against burns? Yes, I was. Might we administer it? Give it to me. I'll take care of this. We must wait and be patient now. Will he make it? I hope so. We'll know soon enough. This potion is extremely potent. And if he survives, when could we speak to him? Come back tomorrow at the same time. We'll know more then. Very well. I'll come back tomorrow. See you soon. And thank you again for your help. Так, ну, значить, ми зробимо ось так. Ми з вами трошки зробимо fast travel туди і назад. Дочекатися. Дочекаємося зараз. Можна було тут зробити табір? Дивіться, яке дерево здоровезне.
Так, зараз перемістимося, дивіться. Перемістимося. 18 годин, отак. Зараз зганяємо до нашої резиденції і знову до них. Зараз наша резиденція і потім туди. Цікавий сюжет, цікавий сюжет. Так, ну все. От ми і перечекали. От ми і перечекали. Скільки? 4 години, ви що з ума зійшли? Я ж спеціально перемістилася. Вау. Ну серйозно, ну гра, ну чому? Чому з моєї резиденції це коштувало годину, а там це коштувало 18 годин? Гра, як це так працює? Поясни мені. Так. Знову додому йдемо. От тепер точно буде нормально. Все, повертаємося назад. Я цих інших супутників не хочу навіть бачити. Вони такі якісь, я не знаю, вони мені не подобаються. Я звикла, що у нас є оцей моряк Васко, у нас є наш оцей Курт, але хай він поки залишається в Сирені. І у нас є наша оця Сіора, подружка наша. Так, ну що, добрий день. Добрий день. Ну нарешті, не треба вже нічого чекати. Побігли швидесенько, швидесенько. Без вагань. Колінці хрустять. Це просто кошмар. Сьогодні такий гарний сонячний день. Ну, у мене за вікном, не знаю, як у вас і що там у вас. Але якби не русня, яка псує кожен день нам. І наші прекрасні закони, які випускаються. Дурні безглузді. Так, ну що, біжимо, біжимо. Хай він нам розкаже, де наш Константин. Де мій хворий брат? Говори. Hello, soldier. How are you doing? Better. A lot better. Are you the one who saved me? The nurse told me. I simply prepared the potion that she told me how to make. Nothing Ми його купили. Could you tell me what happened during the attack? I will try. They're not really memories I'm fond to bring back. A lot of my friends died up there. We were posted up on the peak to follow rebel movement. It had been a couple of days when we heard sounds of fighting not far from our position. Men were screaming in our own language. So we went to see what was happening. Soldiers of the Coin Guard and an islander were trying to protect a young man. He seemed dire ill. Konstantin Katasak and his escort. Who were they fighting against? Dozens of wild animals. They seemed completely enraged and intent on devouring them. And there were flames.
Flames? Where were they coming from? I don't know. My friends and other soldiers fell one after the other. I didn't see everything. All was blood and confusion with beasts and fire. But I thought I saw another islander. Big. He's the one who took the sickened man. There was practically no one left on the battlefield. I was wounded and I passed out. I came to when I heard voices of islanders approaching. Rebels. I thought to myself, they're coming to finish off the wounded. I got up with difficulty and fled. I dragged myself here. And you know the rest. I'm going to have to go and find these rebels. You shouldn't do that. They killed all of my friends. You take a great risk. That's enough. Rest now. You're still far from having recovered. Yes. It's best I leave you now. I've learned enough. I'll have a word with your captain. Goodbye. Так. Я думаю, що це був правильне рішення прийти спочатку сюди. Тому що якби ми пішли шукати нашого целителя, хранителя, нічого б не вийшло. Excellency, I was told that you saved my soldier. Thank you. You can't imagine what this means to us. Please, I did nothing more than follow the instructions your nurse gave me. Did you learn what you needed to learn? Yes. I was able to question your man and he told me what he saw. He and his company heard sounds of the attack, and they went to investigate. My cousin's escort were nearly annihilated by animals that jumped out from all sides. A strange sorcerer controlled them. It was he that took my cousin. One of those rebel savages, no doubt. I knew that they'd be behind all of this. They must have learned that an important man was in the region and thought he would make the perfect hostage. I'm sorry. I would give you some men, but... Don't apologize. I know where the camp can be found, and if my cousin is there, I will free him. Like you freed the scholars. You're a good woman, Excellency. Thank you again for saving my soldier. I need to be going. I would very much like to do the same. Safe journey, Your Excellency. Так, ну все, пішли. Так, це де? Так, а як нам туди перейти? Пішки? Ні, треба... Ага, от треба переміститися, все. Бачите, його викрали, викрали. Безсовісно, безбожно викрали нашого хворого кузена. Я дуже зла і дуже обурена. Дуже обурена. Тому що це просто неможливо уявити, як можна було напасти на хвору людину, на бідну людину. Ой! Ми пробігли. Дивіться, яка краса. Красиво. Красива місцина. Хоча багато каміння. Так. А що, так не можна? Можна. Так, от, чудово. Прекрасно. Це ж той самий квест ми робимо зараз. Угу. Щось ми підібрали. Гриби якісь підібрали. Нас немає, я дуже зайнята. Так, а як пройти?
Пустіть нас, будь ласочка. Так, ми вже тут були. Я пам'ятаю, ми з вами тут їх трошки повбивали. Ми когось рятували, наскільки я знаю. А тепер ми знову тут. Добрий день. Верніть на нашого кузена. Паскудні ви люди. Поверніть. Hello. Renaigse. There you are again. What do you want? To speak to you about my cousin's capture and the massacre of his escort. A soldier from the nearby outpost survived and told us that you were present on the battlefield. You dare come here and accuse us of taking him? Let me throw him out this Renaigse and his Ilkderen. May they receive this punishment for their arrogance. Ну, слухайте, як вони, так і ми. You should calm down if you want the location of your camp to remain a secret to the world. Is that a threat? It's a fact. Until now, it hasn't been necessary to reveal to your enemies where your camp is. It would only require a few simple directions, and your rebellion would soon be snuffed out. Do you truly believe that we will back down from threats because we fear the lions? My friend has offered you an exchange. A secret for a secret. But since your pride is greater, then speak for Katasach. You know he is the greatest healer of the island. A member of the council. And he also has gone missing. Much more than that. Daughter of Bladnit. What do you mean? And divorced Tire. Katasach died from the wounds he received during the battle in the field. That night, we heard the sounds of a terrible combat. The ground shook all the way to our homes. We went to see. But we arrived too late. The last breath of Katasach had returned to the wind when we arrived there. And many of the Renaigse were dead. We could do no more. We carried the body of the Donegad and brought it here. He gave his life to protect Constantine. May he rest in peace. This request might surprise you, but we would like to see him. Why? What do you want to do with him, Renaigse? Examine him, to understand what killed him. We were told that an island native was there, and that he likely led the attack. No Donea Exregal would attack Katasach. You have been lied to, or they were mistaken. That is the very reason I need to see his body. To understand. You may see him. But if you desecrate his body, you will pay for this offense with your life. Так, ну що, подивимось на тіло. Так, а куди нам бігти? Так, сюди. Жах. Це жах. Це нам сюди чи куди нам? Ні, не сюди. Katasach. Seeing the state of his body, I hate myself for having suspected. Forgive me, Donegad, to have doubted your loyalty. Боже, у нього... And even more for what we are about to do. Now then. Let's see what story this corpse Господи, has to tell. йому вирвало просто... Afra would know how to get information from this body. I'll need to Ну, інтуїція потрібна, ви розумієте оцей... Afra would know how to get information from this body. I'll need to go and find her. Afra would know how to get information from this body. I'll need to go and find her.
Інтуїція потрібна. Другий рівень. Afra would know how to get information from this body. I'll need to go and find her. Ти Альфра, чи хто? Так, а інтуїція, коли вона нам там 20 який? 23 рівень? Характеристики. А, на 25 рівні. Угу, супер. Супер, ми застрягли. Так, треба стрім завершувати. Бо вже, на жаль, по часу. А хто з них хто? Хто з них хто? Де оця Альфіна чи хто? Hello. Renaigse. There you... Ні, це Дарен. I must go. If only... Так, ну я зрозуміла, що це треба шукати. Десь чорт знає де. Просто кошмар. Ще інтуїція. Це жах. Це жах. Ти не скажеш, де нам, хто може нам допомогти? Хто може нам допомогти, Агов? Сіора, допоможи. Karanz, I need to talk to you. I have to ask you for another favor. I'm listening, Siora. Do you remember the mine shakers in my village? Yes. If I understand correctly, there was some kind of an agreement made with them. Even though these priests would make good allies against the lions because they hate them as much as we do, my mother would never have traded the spirits of the people of the village in exchange for their help. And she would have wanted to be buried according to our rituals. She was deeply attached to our traditions. So you think that they're lying? Yes. And you understand these Renaigse better than I do. Will you investigate this matter with me? Of course. Let's go. Ну, ми поки не зможемо, ми не знайдемо того. Нам треба інтуїція. Без інтуїції ніяк. Це треба прокачуватися. Так. Я хочу вам подякувати, що ви були зі мною, що ви дивилися, слідкували. Стрім буде аж, скоріш за все, у четвер ввечері, тому що я поїду на декілька днів. Тому ось так. Тому побачимось з вами вже, напевно, все ж таки в четвер. Гарного вам вечора. Чудового вам вечора, тому що дуже прекрасна погода з вікном. І бувайте, на все добре.